Юрій разом з сім'єю долучається до автопробігу на підтримку полонених та безвісти зниклих військових вдруге. Каже, сам, будучи морським піхотинцем, пробув у російському полоні 10 місяців. Цей заход вважаю важливий. Це дає змогу нагадати людям, особливо мешканцям міста Миколаїв, про те, що 36-та бригада до сих пор знаходиться в полоні. Умови знаходження в полоні дуже тяжкі, це я по собі знаю. Вагу втратив більше 30 кілограм, відновлювався дуже довго, як і фізично, так і психологічно. Долучилася до заходу і Тетяна. Каже, її чоловік, військовослужбовець 46-ї десантно-штурмової бригади, офіційно безвісти зниклий. 27 січня 23-го року, коли він виконував бойове завдання, він зник під населеним пунктом Соледар, яка зараз окупована територія, вже 20 місяців він зниклий. Ні, жодної інформації про нього в нас немає. Сподіваємося, віримо, чекаємо, ходимо, дотримуємося всіх наших мирних акцій. З прапорами та плакатами 48 автівок рушили від залізничного вокзалу через проспекти Миру та Центральний. Їх супроводжувала поліція. Серед учасників автопробігу – Олена, мати зниклого безвісти військового 57-ї бригади. У 23-му році, в феврале, на штурмі Бахмута, він пропав безвісти. В дальнейшем ми узнали, що ЧВК «Вагнер» взяли його в плен, його бачили в кімнаті для допросів у «Вагнера». Парень, который вернулся, был полевым обменом, он сообщил нам эту новость. С тех пор мы о сыне ничего не знаем. Кінцева точка автопробігу – восьмий причал, де учасники акції співали гімн та закликали про необхідність визволити з полону всіх українських військових. Це вже четвертий такий автопробіг в Миколаєві, повідомила організаторка заходу, керівниця відокремленого підрозділу громадської організації «Об'єднання матерів і дружин України» в Миколаївській області Лілія Першина. Ці акції спрямовані на підтримку не стільки родин, скільки обізнаності нашого населення, українців і світової спільноти про те, що в полоні досі перебувають наші українці. Заради того, аби вплинути на дипломатичні місії, світову спільноту, міжнародні організації, аби посилити тиск на країну-агресорку з метою, аби вони дотримувались всіх правил ведення війни, по-перше, і по-друге, сприяти обмінам. До акції долучилися майже 120 людей, повідомила кореспондентам Суспільного інспекторка сектору превентивної комунікації Алла Ткаченко. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаїв.